всі курсанти – студенти Кіровоградської льотної академії. Перед складанням присяги вони 2 роки навчались на військовій кафедрі, після чого місяць провели на зборах у польових умовах у цій частині. Тут же і склали присягу. Я сам пілот. Точніше, спеціальність в мене – пілот цивільної авіації. Ось вирішив піти на військову кафедру і ось потрапив, власне, у цю частину. Тому що якби також частина авіаційна, і відповідно так і трапилось. Я, вічний батальйон Петрович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим. Обороняти Україну, захищати її суверенітет. Приступити до складання військової присяги. Я, Окопна Ольга Іванівна, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим. Я дуже щаслива, що я мала змогу отримати це звання. І я буду якнайкраще намагатися служити українському народові. Я хочу продовжити служити в військах України, а саме в Кіровоградському 3-му полку. Підтримати курсантів приїхали рідні та близькі. Я приїхав сюди по онуку, тому що в неї сьогодні дуже велика дата. Вона отримала звання. Я за неї дуже радий. Ну що вам ще сказати? Я щасливий за неї. Вона в мене розумниця і красуня. І дай Бог їй здоров'я і буде захищати свою батьківщину. Курсантів розбили на 3 взводи. В кожному свій командир. Функції були приглядати за вихованням курсантів, давати їм деякі навички, знання з профільних предметів, також проводити з ними заняття строєвої, вогневої підготовки. Тобто все, що робить командир взводу у звичайній військовій частині. Навчання проходили на 2 спеціальності – офіцер з бойового управління та керівник зони посадки. За місяць вже у Кропивницькому ці курсанти отримують звання молодшого лейтенанта. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.